Привіт! Сьогодні відкриваємо ось таку коробочку з Lego Duplo, яку я замовила в інтернет-магазині Розетка.ua. До речі, дякую інтернет-магазину за швидку доставку. Ось така коробочка в нас є. Lego Duplo – це серія для маленьких діток від 2 до 5 років. Ось така в нас качечка є, такий чоловічок. Покажу коробочку з усіх боків. Ось така у нас упаковочка. Тепер ми її відкриємо. Відкриваємо коробочку. І висипаємо все, що в ній є. Що у нас є в коробочці? Ось такий пакетик. Ось такі комплектуючі. І книжечка. Ось тут які набори є в Lego Duplo. Серії різні. Ось така. Інструкцію по складанню немає, тому будемо дивитися на картинку на коробочці. Будемо так і складати. Відкриємо упаковочку. У нас є ось такий чоловічок великого розміру, більше, ніж звичайних Лего. Є ось такі дві качечки. Зараз ми їх відкриємо. Ось одна така, а інша другого кольору. Відкриваємо. Ось така качечка. Є ось такі квіточки ще. Парканчик. Підставочка, це ніби у нас на малюнку. Ось це як якийсь басейн для качечок. Ми так і робимо. Ось тут на нашому одному кирпичику є качечки. Ми їх ставимо сюди в басейн. Далі ось так. Потім квіточки ми ставимо. Ми робимо таку картинку, як у нас на малюнку. Потім йдуть у нас ці блоки. Ну, взагалі, це для дитячої фантазії набір. Як дитинка захоче, так його і складе. Ми склали так. Правильно чи неправильно? Ну, у нас таке вийшло. Можна скласти різні. Ось так можна зробити. І вийшов у нас такий ось цікавий набір. Ось як це може виглядати ще. Як у нас на картинці. Дуже цікавий набір. Я впевнена, моїй дитині сподобається. Дякую за увагу. Бувайте!